До Одеси прибувають представники Ради Європи. З 25 по 26 вересня триватиме форум координаторів глобальної мережі інтеркультурних міст. Очікується, що участь у ньому візьмуть 30 делегатів з різних країн, зокрема Австралії, Марокко та майже усієї Європи. У мерії зазначають, форум такого рівня в Україні відбудеться вперше. Одесса со своей стороны не просто предоставляет площадку, мы показываем лучшие практики. Как вы знаете, всего лишь несколько практик лучших было опубликовано со всего мира, в том числе туда вошла лучшая практика, это Стамбульский греческий парк. И сегодня мы планируем показать им наш инклюзивный центр образования и обучения. Есть очень много проектов, по которым есть большой интерес, и нам есть что показать и предъявить. Крім того, 25 вересня представники Одеси відправляться до Брюсселя. Саме там розглядатиметься ймовірність вступу нашого міста до Європейської асоціації фестивалей. А вже 26 числа Одесу нагороджуватимуть за ті культурні заходи, що проводяться у місті. Але за які саме, стане відомо пізніше.